Їх калічили зумисне, саме тому, що вони преса. Про таке заявили журналісти, постраждалі від беркуту на Банковій. Усього там дісталося зо півсотні медійникам. Масове побиття. Незалежні юристи хочуть самостійно розслідувати як одну справу. І прохають усіх постраждалих того дня журналістів звертатися на гарячу лінію інформагентства «Ліга Бізнес-Інформ». Стурбовані і міжнародні медіаспілки, адже серед побитих іноземні кореспонденти, яких у всьому світі не заведено чіпати навіть під час воєнних дій. Віднині працівникам преси роздаватимуть яскраві жилети, захисні окуляри, респіраторні маски та шоломи. Одначе ті, хто вже потрапив під кийки, не певні, чи це їм допоможе. Те, що вони почали бити журналістів, це була команда. Коли мене били, я кричав, що я журналіст, мені казали, ми тебе покажемо свободу слова.